там, тому що його неможливо пробувати. Так, що подивилися? Всі підписали. А то ж тут були печати. Дайте печать нормальную. Де давай? Ну что? Вот здесь стоят, и тут. Давай тут. Вот так, вот так. Это наша будет. На дільницю ж не поїде, да? Тут стояти. Вона не поїде на дільницю. Поїде. Поїде. Значить, спостерігачі, хто бажає, будь ласка, на контрольний пункт. А, підеш не без сьома буде їхати. Одна, так? Ага. Одна. Просто їх нема смисла дві возити. Ага. Це важко, фізично важко. Я її тягала, то знаю. Ви Олександр Бойко, да? Так точно. Сила людей. Угу. Наташа Панова. Так, все. Я вже хлопців писала, поки ви там печатували. Так, а вторую будем? А вона ж опечатана, там наші ж закріплені оцими пломбою. Наші ж пломбою, просто цю ми опечатали бумажками, тому що погано. Чи вийти ми печатали? Так все, перестали. Ну, все, конечно. Я ж думала, що воно не вийде. Ну, не вийде. Можете писати, тільки давайте швидень.